Я розумію одне, як спеціаліст, що це агенти. І цих агентів будуть ховати, поки будуть вибори і поки будуть міжнародні організації. Тому ховати, зараз... ви маєте в виду, це не в Криму, наприклад, кажеться, і ховати, обов'язково. Ховати в смислі хороніть. Розумієте, оперативних квартир стільки, що ви можете собі уявити, що їх ніхто ніколи не знайде.